Сьогодні є той особливий день, коли наше слово, наші думки, вони навколо важливих подій, які сталися в житті учнів Ісуса Христа, не лише апостолів, але учнів. Апостолів було небагато по великому рахунку. Але учнів було дуже багато. І Господь передбачив для своїх учнів, своїх послідовників щось дуже важливе. Перед тим, як вислати їх, виконувати місію, до якої вони були покликані. Він сказав їм дуже важливі слова. І я хочу цей текст. Взяти за основу своєї проповіді, і ми поговоримо, чому це так важливо. Дії 1.8. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в усій Юдеї та в Самарії і аж до останнього краю землі. Три важливі думки звучать у цьому тексті. Ісус щось обіцяє. Він говорить про певні умови отримання цієї обіцянки. І Він говорить про результат, який станеться. Ми на кожному з цих трьох зупинимося. Ми сьогодні говоримо про той день, коли Святий Дух зійшов на землю. Для нас, віруючих людей, тема Святого Духа вона ніби знайома. Ми говоримо часто про Святий Дух. Ми згадуємо, ми кажемо, що праця Святого Духа вона починається з моменту увірування. Та можна сказати ще й раніше, бо то, то є Святий Дух, який веде людину до істини. Людина сама не може пройти до пізнання правди, не може. В занадто складних умовах, гріховній ситуації вона знаходиться. Сили зла тиснуть зі всіх боків, тиснуть на її розум, обманюють її. Кажуть, що ти нормальна людина, тобі не треба змінюватися. Будь-як всі інші. Але з точки зору Бога все виглядає. Далеко не так. І тому приходить Святий Дух і показує людині, що вона не свята. Божа святість вона дуже різко контрастує із гріховністю людини. Дуже різко це як чорне і біле. І людина вона знаходиться в такому стані, часто, ну вона ж ну, не можна сказати, що абсолютно вона гріховна. Ну ні, в неї є якась частинка добра. Вона не абсолютно спорчена. Вона може робити добро, любити, шанувати, поважати, але разом з тим цього є недостатньо. І вона знаходиться в такому якомусь сірому стані. Ні туди, ні сюди. Але в цьому стані вона не може спастись. І тому приходить Святий Дух, щоб все поставити на свої місця, щоб людині розібратися, помогти розібратися, що є добро, що є зло, що є чорне, що є біле. Це робить Святий Дух. Це не може зробити там якась філософія, якась психологія, яка ніби допомагає людині, так скажемо, окультуритися. Дух Святий робить набагато більшу роботу. І він приходить, і він починає, він починає працювати в людині, і він перероджує людину. Переродження це той момент, коли Святий Дух приходить в життя людини. І це стається тоді, коли людина приймає Христа в своє життя. Дає добро для Бога. Каже Бог, прийди, Я тобі даю право, щоб тепер ти був господарем мого життя. Це все праця Святого Духа. Дух Святий приходить в життя людини, і він починає наводити порядки. Починається процес освячення. Що значить освячення? Це процес відокремлення. Коли ти починаєш розуміти, це гріх, це небезпечно, це, це не моє, це те, від чого я маю відмежуватися, відійти, втекти. Це праця Святого Духа. Це процес освячення, який відбувається в житті людини. І ми починаємо жити по Біблії. Для нас Біблія це, це важливе слово, бо для людей, які живуть ну, таким світським життям, ну, вони не рахуються по великому рахунку з тим, що говорить Біблія. В першу, в першу чергу по тій причині, що вони навіть не знають, що вона говорить. Вони і не читаються, може, і не мають. А якщо і мають, то не відкривають. Вони не керуються цією книгою, тому що немає духовного життя в людині. Людина духовно мертва. Жива фізично, але духовно мертва. І коли відбувається оце переродження, Воскресіння, для нового життя. Ось тоді ця книга стає дуже важливою. Прямо дуже важливою. І ти починаєш її читати, досліджувати, і виконувати. Саме головне виконувати. Це все праця Святого Духа. Але це ще далеко не все, що Дух Святий може зробити в нашому житті. Учні, вони три роки ходили із самим Христом, навчались від нього, проповідували, та більше того, чудеса навіть творили, бо Ісус давав їм таку владу. Хто з нас може сказати, що в мене є такий досвід? Ніхто. В них було високе духовне життя. Та про що мова? Повне посвячення? Повне посвячення. Зранку до вечора, до ночі, 24 на 7, як кажуть. Від бізнесів своїх відреклися. залишили. Свої сім'ї залишили, навіть питання задавали Ісусу, а нам хоч за те щось буде. Що от ми так от рішились? От, от ніхто так, а от ми. Це було б серйозне посвячення. Це була серйозна школа, практика. Але Ісус знав, що їм чогось не вистачає. Їм чогось реально не вистачає. Невже в них Святого Духа не було? Так вони знаходилися в атмосфері самого Бога. Розумієте? В атмосфері самого Бога, який був з ними? Це був особливий досвід. Вони чудеса творили. Чим? Як? Самі, чи що? Що це була за сила, якою вони творили чудеса? Вони мали серйозний досвід відносин з Ісусом Христом. Але їм чогось не вистачало. Їм чогось не вистачало. І прийшов той день, коли почалися ці події з Христом і все. І вони, і вони розчарувались. і вони почали розбиватися в вірі, і вони не знали, що відбувається. Знання не допомагають, досвід не помагає, практика, яку вони мали, не допомагає. Нічого вже не допомагає, нічого вже не діє. І Ісус каже до них: Ви приймете силу, як дух святий, злине на вас, і моїми ви свідками будете. Можна мати досвід. Присутності Святого Духа у своєму житті. І кожна віруюча людина його точно має. Кожна. Але є ще досвід сили Духа Святого. І це різні речі. І цей досвід сили Святого Духа він починається з того моменту, як він почався в досвіді апостолів, в житті апостолів в день п'ятидесятниці. Досвід сили Святого Духа. Коли людина переживає силу, вона отримує набагато більший, потужніший ресурс, божественний ресурс. Ресурс Божої присутності Божої дії, Божих дарів, Божих відкриттів, надприродних речей, які починають відбуватися через наше життя, через наше служіння. Ось про що п'ятдесятниця. Якби вона не була важлива. Ну, ми, мабуть, не говорили кожен рік про це. Як мінімум один раз в рік. Але ми про це говоримо, ми про це читаємо, ми це вивчаємо, ми це досліджуємо. І багато людей, віруючих людей, вони, думаючи, що вони мають присутність Святого Духа в своєму житті, не думають, що вже все. Вони не мають сили. Святого Духа, Надприродні сили, яка належить усім. Не якимось там особам вибраним, помазаним, знаю, з якимись посадами церковними. Та вони ніякого відношення до цього не мають. Це не питання заслуг. Це не питання якихось якоїсь особливої. Привілеї, це те, що належить для усіх. Апостол Петро проповідує, каже, це всім належить далеким, близьким, кого не покличе Господь, це всім належить. Бо в людей теж виникало питання: а що це? Вони не розуміли, вони дивилися на ці всі речі. Знаєте, коли приходить, коли Дух Святий являє себе в своїй присутності? Ну, це таке звичайне явище. Воно непомітне. воно В першу чергу, воно змінює життя людини. Я різницю хочу показати, щоб ми відрізняли. Воно змінює життя людини. Да, Ми це бачимо. Ми це бачимо. Людина змінюється, людина стає іншою. Коли приходить сила Святого Духа, вона змінює служіння людини. Служіння Богу людини. Ось що міняється. Бо ти приходиш, і ти вже в ту саму церкву приходиш, але ти вже, ти вже починаєш переживати щось таке, що не переживає той, хто поруч біля тебе. І ми цю, цей контраст дуже часто бачимо. От під час, наприклад, прославлення, ми можемо побачити, що одна людина вона, вона переживає, вона щось переживає. Дивишся, вона співає, вона молиться, вона є сльози, в неї радість, в неї захоплення, в неї емоції. Вона щось переживає. А другий стоїть такий, як каже, молодь, відморожений, не туди, не сюди. Скучно. Ну так, просто таке враження, що треба от тих 15 чи скільки там хвилин відстояти і сісти спокійно, і все, і не чіпайте мене. Людина безучасна в тому, що тут відбувається. Чому? В такий простий приклад. Бо одна людина переживає, а друга не переживає. Сили Святого Духа. Дії Святого Духа. Молитва, вона буває різна. Можна молитися. Ну, як всі моляться розумом, своїми словами. Але можна молитися духом. Вже не своїми словами. Але тими словами, які тобі дає Святий Дух. І ти їх не знаєш, але і не потрібно. Це вже мова Святого Духа. Коли Дух Святий, він молиться через тебе. І він поклоняється Богу через тебе. А ти переживаєш. Ти переживаєш щось дивне переживаєш. Ти переживаєш фізично якісь особливі емоції. І це не просто душевні емоції, бо є душевні, є. Ну, коли ми кажемо слово радість, ну це таке. Радіти можна тоді, коли ти гарну зарплату отримав. Ну теж, теж радієш. Але це зовсім не та радість. Це зовсім не та радість. Написано Царство Боже, не їжа і пиття, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. І ось ця радість вона приходить тоді, коли людина переживає саму Божу силу. Тому ми говоримо про різний рівень, як ми можемо співпрацювати з Святим Духом. Є рівень присутності Святого Духа. І я повторюю, що кожна віруюча людина має такий досвід. Вона, вона відчуває його. Молитві в житті. Це нормальне явище, це так має бути. Але є рівень сили. Є рівень сили. Коли в твоєму житті починають відбуватися надприродні речі. Ти отримаєш відкриття, наприклад, Бог говорить з тобою через свої дари або особисто говорить з тобою. Отак, От десь десь, ну, в самий несподіваний момент, незапланований, не на служінні навіть. Будь де, Бог просто тебе зупиняє, тебе наповнює і починає з тобою говорити. І ти точно знаєш, що це, це не просто там думки, які приходять, але це щось надприроднє. Це Божий дух, який прийшов і починає з тобою говорити. І такі моменти ніколи не забуваються. Це вже рівень сили. Це моменти, коли ти молишся, ми всі молимось. Але коли ти молишся, і ти бачиш очевидний результат, ти бачиш, що це відбувається буквально в тебе на очах. Коли людина оздоровлюється, наприклад, коли нечисті духи залишають людину, це рівень сили. І ось Ісус знав, що учням потрібен ось такий рівень. Той рівень, який в них був, було недостатньо. Хоча це був дуже високий рівень. Я спробував намалювати вам ту картину. Ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Ісус знав, що в них сили не вистачало. Це проявлялося не один раз. В самих елементарних ситуаціях, де треба було. Елементарно не злякатися. Ну, ми вже не говоримо про ситуацію, де була буря, море, все там, там така, скажімо, складна ситуація. Мабуть, кожен би злякався. Але ситуація в Седухем Семанському. Це був тест їхньої віри. Чи вони не вірили Ісусу? Та якби не вірили, то вони з ним не були б. Та вони ще вірили, ще й, ще й добре вірили. Написано, що віра від слухання, слухання через Слово, і вони хіба мало слухали Христа. Вони зранку до вечора його слухали. Це були глибоко віруючі люди. Але прийшов той момент, де віра випробовується, і все, і твої всі знання виявляються недостатніми. Потрібна сила, а її нема. І Петро таке починає розказувати. Не чув, не бачив, не знаю. Про що ти говориш? Не знаю, хто це така людина. У Петра не було сили. Коли з'явилася сила, він став на весь рост і сказав: мужі, браття, ви розп'яли його, але він воскрес. Він почав сміливо заявляти їм про те, що сталося? Хто він насправді? Риторика змінюється радикально. І це не було мало людей, бо коли небагато людей, то можна більш-менш себе так почувати. А коли величезний натовп, ну, вибачте, це, це непросто. Досвіду учнів такого не було. Це не були публічні евангелисти, які проводили великі крусейди. І вони звикли до такої аудиторії стояти з мікрофоном і заявляти, хто вони такі і кого вони вірять. Ні, в них не було такого досвіду. Вони не справлялися з, з, з якоюсь служанкою, вони не справлялися. Та ніхто не чув, не бачив. А тут Єрусалим зібрався. І треба всім заявити, хто ми такі. Кого ми віримо? Хто Ісус насправді? І що людям потрібно зробити? І ось Петро він міг це зробити. Тепер він міг це зробити, тому що це не були його можливості, це не були Його власне, Його власний досвід, Його, власний, його власні сили, знання, розуміння. Це не було його власне. Це прийшло від Бога. Це прийшло від Святого Духа. Коли Дух Святий приходить в життя людини, там відбуваються дивні речі. Ти не пізнаєш людину. Вона боялася, а тепер вона не боїться. І не можна було виштовхати на вулицю, іди, іди, скажи, скажи комусь про Ісуса. Та нікуди. Та, та, зараз, потім не можу, не знаю, не вмію. Все змінюється, коли Дух Святий приходить в життя людини. І людина, вона йде, вона сама йде. І хочеться це робити. В неї всередині щось змінюється. Відношення до людей змінюється, відношення до життя змінюється. Бо приходить сила Святого Духа, яка полонить наші страхи, полонить наші емоції, наші, наші, наше я. Чого людина боїться? Бо вона, вона дуже горда, вона дуже егоїстична. Тому вона й боїться. І перемогти егоїзм нас самих не вдасться. Не вдасться. Але Дух Святий може це зробити. Дух Святий має силу перемогти наше его, наші страхи і повести нас туди, куди б ніколи самі не пішли б. Повести нас в служіння, повести нас в інші місця, повести нас до тих людей, з якими яких ми не хотіли бачити. Ми їх не сприймали, ми їх не розуміли. Ми їх боялися. Але тепер ми йдемо до них. Дух Святий, Його сила вона дає нам усю можливість бути свідками Ісуса Христа. Ми сьогодні говоримо про кризу благовістя. Парадокс виходить, ми маємо такі величезні можливості в нашій країні, Хоч йде війна, але наша, наша влада абсолютно лояльна до церкви, і ніхто не перешкоджає діяльності церкви, нашим ініціативам. Але християни, вони такі пасивні. Вони живуть для себе. В чому проблема? А ось якраз в тому проблема, що нам не вистачає сили Святого Духа. Да ми його переживаємо. Ми переживаємо нам добре тут. Казав Петров, нам тут добре. Ну так, да, пережити таке, що вони пережили. Так, мало хто з нас таке, ну, ніхто такого не переживав. Що вони пережили? Вони мали при пережиття присутності Святого Духа, точно мали. Але в них не було пережиття сили. І тому їм чогось реально не вистачало. І тому ось так і виходить, що віруючі люди, вони приходять в церкву, їм тут добре, вони тут поклоняються Богу. Кажуть, який він великий, який він сильний, він суддя, він прийде світ судити. Але служити, проповідувати, благовістувати. Благовістя це теж дуже делікатна справа. І не завжди в нас є нагода. Ми не говоримо про активне благовістя, це інша тема, це вже відповідний дар. Є люди, які покликані до цього служіння, і вони зранку до вечора можуть займатися. Вони мають особливе покликання. Але ми говоримо про елементарні ситуації, коли в нас виникає ось така ситуація, де ми можемо сказати людині про Христа. Засвідчити людині про Христа. І ось тут, ось тут у нас і виникає проблема. І тому Ісус Він знав про це. І Він сказав: вам потрібна сила, ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. Цей момент сходження Святого Духа. Називається хрещення Святим Духом. І правда в тому, що кожна людина віруюча, вона повинна це пережити. Так вчили самі перші п'ятидесятники, а це були апостоли. Бо вони пережили п'ятидесятницю, тому ми так їх і називаємо. Нас так само називають по тій причині, що ми віруємо в реальність п'ятидесятниці. І от вся математика. Кожна людина вона має пережити хрещення Святим Духом. Але не для галочки. Пережив дай все. А для того, щоб ти взяв цей дар і ти ним користувався, ти його розвивав. Ти молився мовами, ти переживав дари Святого Духа, відкриття, ти благовіствував. Ти практикував, ти, розвив, ти розвивався в Божій силі, яку отримуєш. Тому цей день, п'ятидесятниці, він прийшов. Коли приходить Божа сила, це явище воно для багатьох людей незрозуміле. Це правда, це факт. Так Біблія пише. І пастор читав тексти спочатку, що сталося? Зійшов Дух Святий, інші мови, пророкування. Люди позбігали. Що це? Що це? Версії різні. І Петро тільки тоді почав пояснювати, а це те, що написано, що має статися. Коли людина переживає ось цей рівень сили, то дещо буде незрозуміле комусь. Бо воно дивно виглядає. Але це біблійне явище. Саме так, знаєте, коли ми дотикаємося духовних реальностей, то духовний світ він дуже відрізняється від нашого. І це той момент, коли духовне, духовне з'єднується з матеріальним. Духовна з нашим фізичним з'єднується, і ми переживаємо речі, які важко пояснити, їх треба пережити. Одне можна сказати, що для людини вони приносять велику приємність. Тому що ти переживаєш Бога. І Бог починає діяти через тебе і ти сам дивуєшся тому, що відбувається. Ось про це говорив Ісус. Ви приймете силу. І мені, моїми свідками ви станете. Виявляється, що якраз оце є секретом, щоб людина передава. Вона глибше посвятила себе в служіння. Свідчення. Служіння свідчення. Чи можна свідчити про Ісуса, не переживши ці всі речі? Звичайно. Звичайно. Але одна справа, коли ти пережив і ти розповідаєш. Хто такий Бог, ти його пережив, ти його переживаєш? Ти надприродньо його переживаєш. І Він супроводжує тебе, Він допомагає тобі. А одна справа, коли в тебе не вистачає того досвіду. Ти теоретично знаєш, ну так, да, було, колись апостоли це пережили, ну це має бути. Але, але я ще якби не дійшов до цього питання. І ось тут велика різниця. Тому це потрібно пережити. Як? Потрібно про це молитися, цього бажати і відгукуватися, коли звершуються відповідні молитви. Сьогодні вечором в церкві благодать буде відбуватися святкове служіння і буде звершуватися молитва за духовне хрещення. Є шанс, є можливість. Ми не часто молимося про це. Але це потрібно для кожного з нас. Тому я надихаю кожного, щоб ми були практиками того, що написано. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете. І далі написано: де? В Єрусалимі, в усі юдеї, в Самарії і аж до останнього краю землі. Я хотів би закінчити це слово молитвою. Давайте ми встанемо. Подякуємо Богу за цей гарний день, який ми маємо сьогодні. І ми помолимося, щоб Дух Святий Він приходив в життя наше в більшій більшій мірі. Боже наш, ми кличемо до Тебе в цей час, в цю хвилину. Господи, ми знаємо, наскільки важливе є Твоє слово, наскільки важлива є Твоя заповідь. Боже, ти сказав про силу, яку кожен має пережити. Одного дня Ти прийшов в наше життя. І ти почав працювати в нас, змінювати нас, змінювати наше, наше, наш розум, наші цінності. Боже, ми це переживаємо і до цього моменту це відбувається. Але в тебе є інший досвід досвід сили. Господи, ми хочемо переживати. Боже, ми хочемо бачити, як Твоя сила вона працює через проповідь Слова, як Твоя сила працює через прославлення. Ми хочемо бачити Твою силу на кожному, Господи, хто сьогодні називається Твоїм іменем, хто називається Твоїм учнем, Твоїм послідовником. Ми хочемо бачити Твою силу, Твою дію, Боже. Нам так це потрібно. Ми такі слабкі люди, Господи, наші знання так часто вони нам недостатні. Нам потрібен ти, нам потрібен святий Дух, який буде приходити і в силі своїй наповнювати нас і вести нас туди, куди Він сам хоче. Я прошу тебе за тих, хто ще не отримав твоєї сили, хто не охрещений Святим Духом. Я прошу Дух Святий, зійди в життя цих людей. Дай бажання, дай спрагу Боже для кожної людини, Боже, пережити це. Господи, а ти даєш просто. Господи, Ти даєш кожному, хто просить Тебе, Святого Духа. Боже, я прошу Тебе, нехай це прийде в наше життя, в життя молодого покоління. Боже, яким, перед, яком, перед яким так багато ще роботи. Ісус, хай це кожен переживе. Ми просимо це в Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти навчаєш нас, що Ти наставляєш нас. Ми дякуємо Тебе і прославляємо Отець, Син, Святий Дух. Амінь.